Дивіться, за мить сили АТО за минулу добу знищили близько 50 терористів. Бойовики не припиняють обстрілювати Донецьк та Луганськ. Останні зведення з фронту. Нужно всім, хто патріот своєї країни, брати оружие в руки. В Україні триває третя хвиля мобілізації. Добровольців вистачає. Їхній новий дім – місто Креміна. 112 жителів гарячих точок Луганщини знайшли тут прихисток від ворожих бомбардувань. Англійська. Дітям учасників АТО від переселенців безкоштовні курси іноземної в Луцьку влаштували дівчата з Донецька. Восьма 45 в ефірі «Факти». Головне на цю мить. Вітаю вас. Ситуація на сході України залишається вкрай напруженою, як заявив міністр оборони України Валерій Гелетей. Операція зі звільнення сходу України від терористів завершена. Ми повинні терміново вибудовувати захист від Росії. Захищаються з усіх сил і ведуть наступ на бойовиків. Сили АТО напередодні знищено кілька одиниць важкої техніки, терористів та близько 50 найманців. Триває обстріл української території з боку Росії. Терористи ведуть активні бої в Донецьку, Луганську, Комсомольську, Василівці, Роздільному. Тривожно поблизу Маріуполя. Детальніше Ксенія Міляєва. Терористи продовжують обстрілювати Донецьку та Луганську області. Активні дії бойовиків разом із регулярними військовими Російської Федерації спостерігаються поблизу Комсомольська, Василівки, Роздільного. А напередодні на ділянці автодороги з Артемівська до Слов'янська зі стрілецької зброї обстріляли колону українських десантників. Бійці відповіли вогнем у бік найближчої лісосмуги. Загалом за минулу добу силам АТО вдалося знищити майже 50 бойовиків та установку «Град». Найманці ж не припиняють атакувати українських солдатів. Так, поблизу населеного пункту Леніна з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. Не припиняються і обстріли позицій наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установок «Смерч». Також позиції та блокпости наших військ було обстріляно неподалік населених пунктів Станично-Луганське, Весела Гора, Тоненьке. Тривожною у Маріупольському районі, бо терористи разом з російськими військовими блокують Новоазовськ. Збройні сили та жителі Маріуполя намагаються не пустити ворога. Тут активно зводять блокпости та посилюють охорону. Тим часом керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук не виключає, що Маріуполь може штурмувати не лише з суші, а й з моря. Тож до цього також варто готуватися. Під Іловайськом ситуація залишається складною. Більшість врятованих з пекельного котла нині у госпіталях і потребують тривалої реабілітації. Вони говорять, що тільки почалася рух колони українських вояків, їх почали розстрілювати. І мова йде про страшні поранення, не снайперські поранення, а мова йде про осколки, про мінометні поранення, тобто хлопців накривало градом. Бойовики полонили там понад 200 українських військових. У Раді національної безпеки обіцяють докласти максимум зусиль, аби врятувати наших хлопців. Не залишати в біді своїх обіцяє і комбат Донбасу Семен Семенченко. Я хочу, прежде всего, обратиться к родственникам тих бойців, які ще знаходяться в російському плену. Ми будемо завжди изыскивать інші способи, всі можливі способи для того, щоб наших братів витащити з цього плену. І для нас це основна задача. Тим часом напередодні бойовики звільнили з полону 30 бійців. Всі вони були під Іловайськом. Ксенія Міляєва, Дарка Оліфер, «Факти ICTV». На території України наразі перебуває до 15 тисяч російських кадрових військових і терористів, яких спонсорує Москва. Про це у студії «Свободи слова» заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Пізно вночі президент скликав термінове засідання Генштабу, на якому Україна мала змінити тактику проведення АТО. Не виключено, що говорили і про кадрові питання, але подробиць зустрічі немає. Ольга Чайко, детальніше. Мінятиме формат проведення АТО, адже йдеться уже не про терористичний рух, а про повномасштабне вторгнення. В Україні воюють вишколені російські військові, і проти них треба виставляти не добровольчі загони, а професійно оснащену армію. У студії «Свободи слова» речник інформаційно-аналітичного центру РНБО визнав, до цього Україна була не готова, тому добровольці без важкої техніки потрапили у котел під Іловайськом. Були певні розвіддання, ми знали про те, де хто знаходиться, але про миттєве рішення щодо введення потужних російських колон
одразу в кількох напрямків ніхто не міг передбачити, навіть не очікували. На території України від 10 до 15 тисяч сепаратистів та російських військових. І щодня їх дедалі більше. Але проти них нам є кого виставити. За словами колишнього очільника Міноборони Анатолія Гриценка, Україна може мобілізувати до 450 тисяч людей. Він просить українців не панікувати, однак наполягає, під час військового вторгнення необхідний воєнний стан у Донецькій та Луганській областях, а командування операцією має взяти на себе безпосередньо президент. І тоді він особисто вникає всі бойові накази, плани. І тоді він видає директиви Верховного командувача. І тоді вони йдуть через генштаб війська, я хочу побачити, хто їх не виконає. Знаючи енергію, напор Петра Порошенка, вони виконують їх всі. Або він сам веде трибунал раніше, ніж я про те сказав. Цієї ж думки колишній очільник СБУ Ігор Смішко тоді б точно за прорахунків не шукали б стрілочника. В ставку президент міг би своїм указом включити прем'єр-міністра, генерального прокурора, голову Верховної Ради. Якщо б треба, він указом своїм голів навіть фракцій парламентських, голову Верховного суду. І утворилась би вертикаль, де президент несе персональну відповідальність, і всі, хто ходять в ставку, несуть персональну відповідальність. Депутати готові були б і сьогодні підтримати запровадження воєнного стану, каже лідер фракції «Батьківщина». Однак на порядку денному його не буде, президент проти. Попри це, «Батьківщина» пропонує закон, за яким вибори можна проводити і за воєнного стану. Бо тут вже ситуація, а будуть чи не будуть вибори взагалі, а буде чи не буде країна сьогодні. Якщо в двох регіонах, в Луганській, Донецькій області, треба на сьогоднішній день негайно ввести воєнний стан, то для цього запропонований навіть закон, щоб ні в якому разі не зірвати вибори. Присутні у студії вважають, сьогодні Жада мала б ухвалити закон про голосування з відкритими партійними списками з представниками усіх регіонів. Тоді Росія не матиме козирів, ніби Схід не представлений у новому парламенті. Ольга Чайко, «Факти», ICTV. Антикризові заходи напрацьовані Нацбанком України, аби оздоровити фінансову систему, сьогодні набувають чинності. НБУ заборонив видавати людям перекази у валюті. Скільки б ви не отримали грошей, маєте одразу поміняти на гривні. За яким курсом, поки ніхто не знає. Від такої вимоги насамперед постраждають ті українці, у кого родичі працюють за кордоном. Переказані євро чи долари українці отримуватимуть винятково у гривнях. Це може спричинити суттєве скорочення притоку валюти від заробітчан, а він вимірюється мільярдами. Постанова НБУ починає працювати сьогодні, але вже вчора банки відмовлялися видавати перекази в іноземній валюті. В НБУ запевняють, для більшості українців постанова життя не ускладнить. Фізическое лицо, которое имеет карту как резидент, так и не резидент, с банкомата может снять только национальную валюту. Но это отнюдь не исключает права и не ущемляет права резидентов снимать через счет иностранную валюту. Відсьогодні до України починає надходити газ зі Словаччини. Згідно домовленостей, щодоби наша країна отримуватиме 27 мільйонів кубометрів блакитного палива. Його подаватимуть трубопроводом в Яни Ужгород, який працюватиме у реверсному режимі. Платитиме Україна за словацький газ за ціною 360 доларів за тисячу кубометрів. Нагадаю, меморандум про газопостачання українська компанія «Укртрансгаз» та словацька «Юстрім» підписали наприкінці квітня. У липні Словаччина прийняла заявки на постачання. В середині серпня Україна забезпечила технічну можливість прийому газу. Тоді ж почалися тестові прокачування. В Україні триває третя хвиля мобілізації, і особливість – 40-річні добровольці. Записуються до війська охоче і масово. Нині українська армія потребує кваліфікованих фахівців, десантників, морських піхотинців, екіпажі БТРів та БМП. У військкоматах ще раз наголошують, на передову не беруть 18-річних юнаків і тих, хто не пройшов строкову службу в армії. Про особливості мобілізації в Миколаєві Олена Горячева. У бій йдуть 40-річні. В Миколаєві триває мобілізація. Військкомати призивають до 5 підрозділів Збройних сил України. Особливість нинішньої хвилі – до армії охоче йдуть чоловіки середнього віку. Айтішник Андрій Сирота з Донецька втомився спостерігати за свавіллям терористів, які руйнують його рідне місто, і записався добровольцем. Кожен день обстріли, кожен день якісь завдання взриваються. Не знаю, мирний ДНР. Тобто я не розумію, що там відбувається вже. То есть там не разбериха, это надо прекращать просто. Нужно всем, кто патриот своей страны,
брати оружие в руки. Лейтенант Олексій Вигор відповідальний за набір до елітного батальйону «Фенікс» 79-ї окремої аеромобільної бригади. Каже, щодня до підрозділу записується близько 20 українців. Дзвонять регулярно, навіть ночі, дуже багато людей з різних областей України, в тому числі з Автономної Республіки Крим вчора був дзвінок, з Донецька дуже багато, також з Вінниці, з Хмельницька, з усієї України. Які документи з собою брати, куди приїхати, буде ли де переночувати, в случае, якщо їх не візьмуть. Ну, у кожного свої питання. Комісари запевняють, на передову не беруть 18-річних юнаків і тих, хто не пройшов строкової служби в армії. Нині частини формують лише військовими фахівцями. Екіпажі БМП, екіпажі БТР, механіки-водителі, наводчики, стрілки, всі, які служили в першу чергу в мотострілкових воїнських частях. Є необхідність спеціалістів, які служили в воздушно-десантних військах, військах спеціального призначення, морської піхоті. Максимальний вік мобілізованих – 60 років, але багатьох старших 50 не беруть за станом здоров'я. Щоправда, ті, хто не проходить медкомісії, нерідко просяться добровольцями. Пройшов всі прочей, жалоб на здоров'я не маю. За наказом міністра оборони в кожному місті почали створювати загони громадської оборони. На випадок війни їхні бійці отримують зброю. У Миколаєві до таких формувань призвуть майже 5 000 чоловіків. Олена Горяча, Олексій Уманський, факти АСТВ. Вони вже давно служать у зоні АТО. Україну захищають у тому числі чимало одеситів. Сьогодні вони найбільше хотіли бути вдома. Місто відзначає 220 років з дня заснування. Культурну програму організатори обіцяють цікаву, різноманітну. 2 вересня для одеситів свято особливе. На відміну від Гуморини, День міста люблять передусім самі жителі. Відсвяткувати його не зможуть ті, хто боронить українську незалежність і державність на Донбасі. Воїни українських збройних сил, уродженці Південної Пальміри, засмучені, що нині не в Одесі, але, кажуть, від них залежить майбутнє держави та рідного міста. Родной город, ты не переживай. Пока здесь мы, ты, город, будешь спать спокойно. И все люди, которые в нем живут, будут спать спокойно. Про одеситів у зоні АТО детальний репортаж фактів у випуску о 12:45. Нині вони в безпеці. Переселенці з охоплених боями районів Луганщини знайшли прихисток у місті Креміна за 117 кілометрів від обласного центру. Живуть на території спортивного комплексу «Олімп». Тут для вимушених біженців усі умови. Люди поступово оговтуються від пережитого, облаштовують побут та шукають роботу. У Креміні нині мешкає 112 людей з Краснодона, Луганська, Первомайська та Ровеньок. Переселенці Луганщини освоюють нові території. 112 жителям вдалося вирватися з гарячих точок у Краснодоні, Луганську, Первомайську та Ровеньках. Тепер люди обживаються на території спортивного комплексу «Олімп» у Кремінній. Це люди, які скривалися від градів, від мінометного вогню. Ми бачили людей з маленькими дітьми. Самому маленькому виповнився місяць. Вони 11 годин виїжджали з міста Краснодон под страшнейшим мінометним огнем. Зараз вони на безпечній території. Тутешня база комплексу має всі умови для проживання. Переселенці кажуть, головне, що нині тут безпечніше, аніж удома. Креміна під контролем української армії, а отже тут зараз не чути пострілів і вибухів, якими безупинно атакують терористи у захоплених містах і селах. Бомбять кожен день. Діти сиділи, як говориться, неділю там. То на одному хуторі, то у дочки в підвалі. Самоліти як почали літати, потім як побачили, за нашим домом стоять зенітки. Куди нам було одягатися? Ми одразу на машину і сюди приїхали. Окон нету, куди повертатися. Садика теж нету, школи, звісно, ні магазинів, нічого. Найголовніше страшно, що потім, якщо повертаєшся в цей город, то дитина не відпустиш від себе ні на шаг, тому що везде не розірвавшися міни і все остальне. Первомайська – нет. Люди оттуда на четвереньках уползают. Как это так? Что это такое? Что вы творите? Вы, кажется, Украину, которая кормила, кормила. Вы ее уничтожали, уничтожаете. Еще будете уничтожать. На базі спорткомплексу переселенці залишатимуться, скільки необхідно. Персонал до кожного ставиться із розумінням. Адже люди потрапили сюди, рятуючись від пекла бойових дій. На сьогоднішній день 112 чоловік у нас проживає таких людей. І приходиться рішати всі питання, починаючи від стірки, кінчаючи памперсом і закінчуючи там трудоустройство. Та хоч би як добре приймали, всі переселенці сподіваються, вони тут тимчасово. І щойно настане мир, усі повернуться додому. Олексій Хомутов, Павло Кущ, факти ICTV.
Англійська для дітей тих, хто служить у зоні АТО в Луцьку. Охочих навчають іноземної студентки зі Сходу. Дівчата вимушені переселенки з Донецька, кажуть, у цей складний для України час треба триматися гуртом. Курси англійської безкоштовні раз на тиждень, підручники допомогли закупити волонтери, приміщення надала наукова бібліотека. Батьки не натішаться, заняття з репетитором коштують дорого, а тут і дітям корисно, і родині ощадливіше. Репортаж Катерини Курбанової. Добрий ранок, дітки! Good morning, teacher! Переселенці зі Сходу навчають маленьких лучан англійської. Студентки Донецького вишу знайомлять дітей-учасників АТО з азами мови і допомагають підготуватися до школи. Уроки з елементами гри для маленьких учнів цікаві та веселі, а головне – безкоштовні. Сьогодні ми вивчали цифри до 10, повторювали звірів і віталися, робили розминку. Якщо ти колись, наприклад, на якісь змагання або ще кудись поїдеш, то треба знати іншу мову. Задля кращого засвоєння матеріалу навчальні групи невеликі. На уроці 6 малюків, по 3 учні на кожного вчителя. Підготовчий курс – всього 6 занять. Втім, вони допоможуть дітям швидше адаптуватися до нового навчального року. В такий тяжкий час хочеться відчути себе в чомусь важливим, хочеться допомагати тим, чим можемо. Через те, що ми студенти, ми не можемо багато чим допомогти, проте займатися з дітками, думаю, що це дуже гарна справа, це хоч малий та внесок. Скільки я показую, стільки ви мені кажете? One, two, three. Батьки не натішаться. Кажуть, послуги репетиторів для них дороге задоволення, бо годувальники нині воюють на Сході. В черзі за безкоштовним заняттям вже десятки охочих. Обучение йде в ігровій формі, діти сильно не втомлюються. Спасибо дівчатам за те, що вони допомагають нам. Це та... Можливо, віддача цим дітям. Це можливість проведення їхнього вільного часу. Це можливість знайомства між собою навіть тих матерів, які на сьогоднішній день, повірте, в чотирьох стінах не маючи зв'язку з своїми чоловіками, просто не знають, куди їм подітися. Уроки англійської проводять в науковій бібліотеці. Там виділили вільне приміщення. Усі зошити та підручники закупили волонтери. Займаються раз на тиждень, бо вчителі поєднують заняття з роботою. Треба за щось жити, ще й платити за житло, яке винаймають. В місцеві виші студентки не переводились. Вірять, що вже зовсім скоро повернуться у рідний Донецьк. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Маленький Іванко потребує допомоги. Хлопчику тільки 4 місяці від народження. Він бореться за життя. У хлопчика гіпертрофічна кардіоміопатія. Причину хвороби українські лікарі не можуть з'ясувати. Терміново необхідне обстеження за кордоном. Родина не має на це грошей. Стан малюка з кожним днем погіршується. Віднедавна у хлопчика розвинулася ще й катаракта обох очей. Рідні дуже сподіваються на допомогу небайдужих людей. На ваших екранах банківські реквізити та телефон мами. Вся інформація також на нашому сайті. І далі у фактах огляд вітчизняної преси. Закарпаття проведе зиму без теплокомуненерго та централізованого опалення. Такого в Україні ще не було, пишуть факти. Жителі області вже давно оцінили переваги автономного опалення, адже завдяки йому батареї стають теплими саме тоді, коли потрібно власникам квартири. Спеціальні регулювальні вентилі на радіаторах дозволяють по-різному обігрівати окремі кімнати. Гаряча вода завдяки автономці в помешканні також є постійно. Зрештою, індивідуальне опалення заощаджує чимало грошей. 6 тисяч років тому рівень розвитку культури та побуту у предків сучасних українців був настільки ж високим, як і в тодішніх жителів Єгипту, Шумеру та Китаю. Якими ж були люди, які заселяли Україну мідного віку? Чим вони займалися та в яких умовах жили? Відповіді на ці та інші запитання знає газета «Сьогодні». Іловайський котел – оточення українських військових у секторі Д біля українсько-російського кордону. Навряд чи в цих ситуаціях винні рядові, пише «Ділова столиця». Однак за час проведення антитерористичної операції жодного суду над високими армійськими чинами не було. Саме тому солдати продовжують гинути, а чутки про зливання армії ворогу поширюватися. Видання намагалося розібратися, чи посадять генералів-зрадників і коли це відбудеться. Анастасія Феченко, Факти, ICTV. Ну і на черзі є новини спорту, про які розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю, Настя. Ну, нелегкий баскетбольний бій чекає сьогодні на збірну України, суперники збірна Туреччини. Ніхто не вимагає від наших баскетболістів перемоги, але поборотися все ж потрібно.
Збірна України з баскетболу сьогодні зіграє свій третій матч на чемпіонаті світу. Після перемоги над Домініканською республікою та поразки від Фінляндії, команда Майка Фрателло спробує поборотися з одним з фаворитів змагань – чинними віце-чемпіонами світу збірної Туреччини. Під питанням уже травмованого владаря, ось Пустовий вже відновився після ушкоджень. Тим часом футбольна збірна України завтра фактично розпочинає новий сезон. Товариським матчем проти Молдови українці проведуть останню перевірку перед стартом відбору на чемпіонат Європи 2016 року. 8 вересня наша команда на НСК Олімпійській прийматиме свого першого суперника у кваліфікації – Словаччину. Відпрацювати модель гри проти наших західних сусідів доведеться на збірній Молдови. Раніше планувалося провести 3 вересня спаринг проти куди сильнішої збірної Парагваю, однак південноамериканці з міркувань безпеки відмовилися летіти в Україну. Проти молдаван та словаків Михайло Фоменко доведеться грати без травмованого Коноплянки. Матч з Молдовою може пропустити і Ярмоленко, у нього незначна застуда. А ось Хачріді, Гармаш та Гуменюк не відновляться навіть до гри зі Словаччиною. Сьогодні збірна України проведе відкрите тренування, наш головний тренер Михайло Фоменко дасть прес-конференцію, тож завтра о цій порі ми розповімо вам більше інформації щодо стану нашої команди. Тим часом у футбольній Європі завершилася пора переходів. Традиційно перед самим закриттям трансферного вікна відбулося чимало гучних придбань. Манчестер Юнайтед останньої миті підсилився одразу двома зірками. Провальний старт Манчестер Юнайтед в чемпіонаті Англії. Новий наставник команди Луї Ван Галь намагається виправити суттєвим підсиленням клубу. Напередодні манкуніанці оголосили про придбання форварда збірної Колумбії Радамеля Фалькао. І дарма, що нападаючий пропустив через травму чемпіонат світу. У Манчестері орендували Фалькао за 6 мільйонів євро і матимуть право викупити трансфер футболіста наприкінці наступного сезону за 65 мільйонів. Щоправда, Луї Ван Галь випроводив з команди інших двох форвардів. Дані Уелбек перейшов до лондонського Арсеналу, а Хав'єр Ернандес на правах оренди сезон відіграє за мадридський Реал. Мексиканець назвав свій трансфер мрією дитинства. Ви запитали, як я почуваюся у футболці Реала? Я не можу так просто відповісти. Нормально. Це була моя мрія – зіграти у складі королівського клубу. У мене шалена мотивація, аби довести всім, що я гідний грати в Мадриді. Загалом затрати британських клубів у це міжсезоння вражають. Команди Прем'єр-ліги витратили на купівлю нових футболістів 850 мільйонів фунтів, а продали гравців на півмільярда менше. Найактивніше попрацювали селекціонери Манчестер Юнайтед. Бюджет клубу збіднів на 150 мільйонів. Щоправда, поки таке підсилення результату не приносить. Після 3 турів Манчестер Юнайтед в другому десятку команд Прем'єр-ліги без жодної перемоги. Тарас Корнеюк, факти ICTV. В Римі тим часом зібралися нинішні та колишні зірки світового футболу. Папа Римський Франциск організував матч миру, аби закликати світ припинити міжрелігійні війни та дискримінацію. Окрім нинішніх зірок футболу на кшталт Буфона, Месі чи Неймара, в складі команд знайшлося місце нестаріючим ветеранам Зідану, Сімеоне, Дзанетті, Дель П'єро, Шевченку, Саморану, Марадоні, Баджо. З передачі останнього і Турбо відкрив рахунок, а вже згодом по-сивілому Баджо накинув м'яч сам Марадона, і хвостик, як у кращі часи, розібрався з воротарем. За команду суперників відповів наш Андрій Шевченко. В другому таймі він заробив і сам же глузуючи реалізував пенальті. Згодом з передачі українця забив Хемет, а останній гол знову стався не без участі українців. Після удару Шевченка м'яч від захисника залетів у ворота опонентів. Всі кошти від матчу надійдуть до благодійних фондів, якими опікується сам Папа Римський та ще один аргентинець – колишній капітан міланського «Інтера» Хав'єр Дзанетті. На тенісному гренслемі US Open напередодні обійшлося майже без сенсацій. Єдиною несподіванкою став виліт Жені Бушар з Франції. Сьома ракетка змагань поступилася 17-й Катерині Макаровій. Росіянка спершу змогла переважити суперницю на тайбрейку, а в другому сеті дотиснула одну з фавориток 6-4. Ось лідерка світового жіночого рейтингу не дає жодного шансу на сенсацію. Серена Вільямс впевнено пройшла у чвертьфінал домашніх змагань, який вигравала вже 5 разів. Цього разу Серена фактично не помітила на своєму шляху естонку Каю Канепі – двічі 6-3. А ось Новак Джокович поки що може похизуватися лише одним тріумфом на US Open. Можливо, саме тому перший номер посіву настільки заряджений на перемогу. В четвертому колі серб за 3 сети прибрав німця Філіпа Кьольшрайбера 6-1, 7-5 та 6-4. Позаторішній кривдник Джоку у фіналі цих змагань Енді Маррей також не скидає переможний темп. Не змусив британця пригальмувати навіть Жо Вілфред Цонга. Потужний француз опирався протягом майже 3 годин, однак не зміг взяти бодай одного сету. Двічі 7-5 та 6-4 на
користь Мареї вже в чвертьфіналі. На нас чекає повторення позаторішнього фіналу US Open Марей Джокович. Ну, а Анастасія Маздор вже чекає, не дочекається наступного випуску фактів. Ви також дочекаєтеся о 12:45. Так, обов'язково не пропустіть. Наші журналісти шукають для вас нові факти. Більше новин на нашому сайті, адреси на ваших екранах. Гарного вам дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.